Друзі, усім добрий ранок, вітаю вас. Ми розпочинаємо наше відео. Інформація щодо автомобілів, які знаходяться у місті Львів на Карбазарі. Друзі, підписуємось на канал і ставимо палець вгору. Поїхали! Друзі, ми йдемо до рекламного автомобіля. Нас замовили рекламку. Ось такий автомобіль. Автомобіль, наскільки я знаю, з власником спілкувався. Власник, реально власник, тобто по техпаспорту, це розуміємо, так? От, автомобіль має, є пробіг трішечки більший, але зато по пошкодженнях тут були тільки дрібні царапини, тобто нічого серйозного взагалі. Тому правда тут є дуже-дуже велика, я вам скажу від себе. Бачимо пробіг, 132 милі, 1000 милі, 11900 ціна, 14 рік, 2,4 двигун. Ну і бачив внизу інформацію, без підкрасів. Тепер давайте оглянемо автомобіль. Бачите, я вам скажу, навіть якщо ви в автомобілях не зовсім, наприклад, розбираєтесь, та, тобто ви не маляр, не фахівець, в цей момент, коли ви дивитесь на автомобіль і він є не крашений, ви все рівно бачите картинку, ну, що автомобіль як збережений, тобто є ось такі відчуття. Чому так є? Тому що колірна гама одинакова, тому що зазори одинакові і от такого плану, тому воно так все виглядає. Що, заглянемо в салон? А, зі сторони водія. Нам вже навіть двигун завели, щоб ми його бачили. Щоб ми його чули. Ось так. Хоп. Ну, в салоні, я думаю, бачимо, так? Тут без коментарів, тут реально по відчуттях дизайнери працювали. Це приємно. По тканині м'ягенько. Стан бачимо. Стан сидіння. Також все є на екрані. Блок. Бачимо, наскільки функціональне зеркало у нас. Тут у нас три канали відкривання воріт. Автозатемнення можна виключати. Також є компас. Ну і дверна карта. Розміщення клавіш. Відкривання задньої кришки. І кришка цього заправки. Ну, скажу так, від себе по відчуттях. Стан добрий. Стан добрий, можна брати. Ну що, друзі, давайте щось постріляємо, щось покажемо. У нас автомобіль Mercedes Єшечка в кадрі. Ми його показуємо. Третій рік, 8300. Добре здоров'ячка вам. Що, ваш автомобіль продаєте? Тікає від вас, вас тут музика сильно грає, голосно. Добре здоров'я. Та не можу я вас всіх поробити. Де ви є? Вже роблю. Де? Червоний, класний. Ну, показуйте. Свіжо пригнаний. Давайте. Давайте глянемо. І ровери не знімати, бо ровери не боїться. Не знімаємо. Ще продамо ровери. Продаються ровери? Знаєте? Кажіть, добра ціна, все продається. Це ж базар. Так. Хороша машина. Citroen, 14 рік, 8650. Продається власник поруч. Все, вам дякую. Йдемо далі, друзі. Шкоду. Шкоду А5. Так, Siri в мене включається, треба її виключити. Шкоду А5. Бачимо, 11 рік, 8100. 1,8 бензин. Квадро 4x4. Роман, що? Хороший варіант на електрику. Поняв, я вже в цю сторону, вибачайте, не все зразу. Nissan Qashqai, 11 рік. 11300, 1,5 дизель. Ще одна Шкода. Продається. Хлопці, добрий день вам. Також бензин, 1,8. 10 рік, 8300. Прийнято. На механіці, так? Рено поруч. 10 рік, 6200. Закидую на Ютуб. Вбивайте в Ютубі Роман Світушак. І зараз будете бачити. А, зараз то не прямий ефір. Буде в 10-й годині ваша машина. Рено Меган, добрий день. Рено Меган 2. 6 рік, 5000, 1,6. Контактний телефон є. Рухаємось далі. Автомобіль прямо перед нами. Думаю, всі ми його пізнаємо. 99-очка, так колишня. Автомобіль дуже серйозний був.
Так, 2008 рік, 3500, 1,6. Уявіть собі, в 2008 році, ну, там вже падала їхня популярність, а от в 2000-х, там, 5-х, ще в 2000-х роках, це все було дуже серйозно. 99-та це було огонь. Так, 9-й рік, 7,350, без телефону, на жаль, позвонити не зможе ніхто. Ні? Добрий день вам. Все, йдемо далі. Nissan Rogue, бачимо по мордочці лиця Dore Style, 15-й рік, 14500, 2,5 бензин. Форд в кадрі, 14-й рік, 8,950, 2,0 бензин. Шевроле. Цікавий дизайн зробили, Шевроле Круз. Автомобіль має цікавий дизайн, це точно. 14-й рік, 10800, 2,0 дизель. Шевроле Малібу, 17-й рік, 10900. Американський автомобіль Ford Escape, пошкодження бачили, 15-й рік, зараз ще раз покажу, 11800, 2,0 бензин. Шкіра, бачимо, там подушечки постріляли. Ось такі пошкодження так і продають. Йдемо далі. Kia Sportage. 15-й рік, 14300, 2,4 двигун. На автоматі чи на механіці? На автоматі і тканина. Audi. Американський автомобіль, 18-й рік, 26200. 2,0 бензин. Поїхали далі. 11-й рік, 11600, 1,6 двигун. Телефон в кадрі. Opel у нас в кадрі. 2008 рік, 6300. Зефіра в кадрі. Автомобіль 11-й рік, 8300. Пишуть без підкрасів, на жаль, без телефону. Йдемо і далі. Honda CR-V. Автомат, по інформації, 15000 доларів. 10-й рік, 2,2 дизель. Шевроле в нас в кадрі. Орландо. Ціна 11000, 14-й рік, 1,4 двигун. Семимісна. Subaru у нас в кадрі. До речі, от коли є на капоті ось така річ, це Subaru, який їде досить весело. Ну, обслуговування також, тому все нормально. Forester 8850, 2008 рік, 2,0 дизель. 2002 рік. Фабія 4650, 1,4 двигун. Денис, власник. Лагуна. 6-й рік, 5400. Шкода в кадрі. 10-й рік, 7600, 1,9 дизель. Чи механіка? Зараз ми будемо знати. Механіка. Volkswagen 2007 рік, 6900. Шкода поруч, також покажемо. Малюточка. 8 рік, 5350. Друзі, переходимо на сусідній ряд. Його також треба показати в цю сторону. Час нас дозволяє, тому ми йдемо вперед. Ford в кадрі. 10-й рік, 5500. 1,6 двигун. Механіка. BMW X5, дизель 3,0, 2006 рік, 15000 доларів. Ford S-Max, є це Max, а ще є S-Max. Ну, це саме S-Max, 13 рік, 12700 на тканині. Hyundai, 2007 рік, 8100 без телефону, на жаль. Рено. Такий автомобіль ми вже показували, але покажемо ще раз по інформації. На жаль, телефону немає. Йдемо далі.
Рено трієчка. Меган, 14-й рік. 5300. Без телефона. Ще одна трієчка, 12-й рік, 8300. Також без телефону. 9-й рік, 6650. Хлопці, добрий день. То всі ваші машинки, та? Де ваші телефони? Як вас знайти? От, наприклад, я зараз пішов. Та диктуйте тоді вже. 96-19-01-330. Як звати? Ярослав. Ярослав. То якраз всі машинки можна до вас дзвонити. Друзі, кого зацікавили автомобілі, телефон ви почули, ми рухаємось вперед. Шевроле в нас в кадрі. Вольт. 13-й рік, 11-500. Електро, 1.4. Джип Компас, не битий, не фарбований, 14-й рік, 9500. Також дивишся на автомобіль, і приємно, коли автомобіль не краще, не фарбований. Тут, до речі, це з Америки, із пошкоджень було ось це колесо. Чук. І все. За 14-й рік, звичайно, тут автомат. Тканина, але передній привід, але за ті гроші до 10 тисяч серйозний апарат. Так, з ефіру дивляться, ми так легенько заглянемо. Добрий день вам. 7810 рік. Пежо, 12-й рік, 9200, 2.0 дизель. Автомат механіка, зараз заглянемо. Механіка. Так, що це в нас? 8-й рік по інформації, Opel 6900, 7-місна, все на екрані. Бензин. Seat. Ваш Seat, добрий день. Що це за Seat такий здоров'як? Excel. Ото велика машина. Баста є кліматконтроль. У нас дуже мало тих машин, правда? Якось вони менші. Так, у нас... трошки менше, але... Хоча ж по якості добра машина. Щось скажіть, два слова. Ну, саме Audi А4. Угу. На шкірі кліматконтроль, баста. Велетний кондиціонер, таке, коротше, всяке. У нас титану 18-ті стоять на новій резині, шкіра, салон. Я так бачу, по вашій інтонації це максимальна комплектація, так? Ну, так. Давайте я загляну максимальну комплектацію. Цікаво, до речі, бачите, автомобілі, які... Ти штукаєте, міряєте, любий сервіс. Не крашена ні одна деталь? Чи щось красилось? Часом сказати, я сам не знаю. Я від'їздив 2 роки, я її з Німеччини приганяв, думаю, що ні. Я зрозумів. Все, прийнято. То ви 2 роки вже на ньому катаєтесь, так? Так. Чого продаєте хороший автомобіль? Признавайтеся чесно. Заробили пару рублів, хочемо щось нове. Треба щось зрости. Все правильно, все, гарних продаж. Друзі, Opel на скадрі, 98 рік, 3900, без телефону. Хлопці, де ваш телефон, хлопці? Та я знаю, ну якщо до вас позвонити, як? Я зараз піду і захочу вас набрати. Так, так, скажи, Рома. Ну. Бачите, прошу телефони, не дають люди. Хочуть продати машинку. Пишіть, хлопці. Це друг з Гринченка. Знаєте того чоловіка? Ну добре, ви поки що пишіть, а ми йдемо трошечки рухаємось. Друзі, йдемо далі. Citroen. Апарат серйозний в кадрі. Хлопці, добрий день. Ото і солідні хлопці з телефоном продають. Легше з телефоном, хлопці, правда? А що на віддачу? Ви тут вже так поставили ціну 7. Як то йде знижка з вашого дозволу? Їдемо ровно 90-ку, все, що треба вкласти, скидаємо. І тоді скидається, так? Як варіант. Файно. Добре, гарних продаж вам, хлопці. Так, друзі, дев'яточка. Стара, добра дев'яточка. А я зараз вам скажу. Зараз, хвилиночку. Subaru, 14-й рік, 13950. Інформація в кадрі. Шкіра. У вас автомат, добрий день? Вроді, так, автомат. Автомат, а? Автомат, друзі. Subaru. Так, йдемо далі. Рено у нас в кадрі. Щасливий власник поруч. 8-й рік, 5850. І на віддачу яка машинка буде? Яка то ціна? Ви собі придумали вже? Добрий день вам. На капоті, так? Друзі, торги на капоті. Ми йдемо вперед. Mitsubishi на скадрі, 8-й рік, 11400, 2.4 газ.
Peugeot в кадрі 5800. Ціна, правильно? Добрий день вам. Восьмий рік, 205 пробігу. Там нічого не скручували, чи трошки так, щоб легше було, ні? Бо люди багато крутять, я тому питаю, знаєте? Питання актуальне. Добре, гарних продаж вам. Так, це ми тут показували. Давайте, що ми не показували. Трішки пройдемося, бо тут у нас було вже у відео. Давайте покажемо цей Opel. 12 рік, 8100. На тканині. Nissan Leaf. Добрий день, хлопці. 15 рік, електро, 29 тисяч, телефон в кадрі. X5, маємо надію, що це дизель, а це дизель, тому надії наші правильні. Так, 2002 рік, на жаль, ціни немає. Все решта в кадрі. Ага, ще малюточку. Ми тут вже були, просили нам малюточку показати. Давайте ми її покажемо. Хлопці, добрий день. 11 рік, 5200. Добрий день, пане Романе. Доброго здоровечка, вітаю вас. Скажіть мені, будь ласка. Автомобіль на Україні. А я дивлюсь, так, це у вас електрика, так? Так, повна електрика, свіжо пригнаний, тільки постановка на обліку, розмитнений, все як має бути. А що заявляє виробник? Скільки вона може проїхати на одному заряді? Дивіться, до 110 заряджається. Це так зразу чекну вас. Справа в тому, що ну, як машина з пробігом, то 80-90 до 100 тільки виїжджає. Зрозуміло. Ну, для міста це супер, дуже супер, добре. Чесно, дуже дешево. То я дармово їздам. Я зрозумів. Все, хлопці, гарних продаж вам. Друзі, рухаємося трішечки вперед. Бачимо такі всякі запчастинки. Nissan нас в кадрі. Пантерас в кадрі. Ні, Пантерас не в кадрі. За кадром. Але телефон залишив. Я ж так на то місце телефона немає. Телефоном все гаразд, друзі. 11600. 9 місяць, 8 рік. Так, пане Тарас? Друзі, йдемо вперед. Ще в нас такий гольф. Без інформації, на жаль. Кіа з інформацією. До хлопців, добрий день. Можна вас показати? 9 рік, 5200. Можна показати. Йдемо далі. Opel, 95 рік. 2700. До речі, хто хотів до 3000, бачимо, що можемо купити за ті гроші. Ось такий Opel. Омега. Друзі, Honda в кадрі. По інформації, 17 рік, 17500. 1,8 бензин, автомат. Так, наскільки, хлопці, я розумію? Так. Коробка варіатор. А, коробка варіатор. Ну. Спорт, понижена передача, передній привід. Прийнято, дякую. Друзі, показуємо ще Шкоду. 6-й рік. Ціна 5500, 1,9 дизель. Audi в кадрі. 16-й рік. Інформацію бачимо. Меган 2-й. Доброго здоров'ячка вам. 5700 автомат. Правильно? Друзі, Audi A6, 13 рік, 21700. 3,0. Opel. Малюточка в кадрі. 2002 рік. 3200. От за 3000, друзі, бачимо, що є. Ось такі маленькі автомобілі. Ну і по віку, відповідно, бачимо також, так. Рено в нас в кадрі, 2006 рік, 5550, власник поруч. Добрий день, бачу, власник поруч вже готовий продавати. Це добрий настрій, гарних продаж вам. Все, до побачення. Друзі, йдемо далі. Продаж. Лянча, телефон є, все є. Доброго здоров'ячка вам. Друзі, Ford нас в кадрі, 19-го року, 16... 952,5. На тканині. Малютка в кадрі, Volkswagen Polo. 4-й рік, 4 тисячі доларів. Добрий день, хлопці. Добрий день. Audi в нас в кадрі, 17-18 рік, 26500. Друзі, змушені завершувати наше відео. Всім дякую, не забуваємо підписатися на канал, поставити палець вгору, активувати дзвіночок. З вами був Роман Світушак. Усім успіхів.